Спеціальне меню – жирний четвер, розіграші, а головне – 50% знижки. Тиждень угорської кухні чекає закарпатців із 14 по 26 березня. Спочатку таку акцію проводили лише в Берегові, але цього року до участі долучились Мукачево та Ужгород. Звідки ця ідея у нас з'явилася? Ми їздимо за кордон і бачили, що там є жирний четвер. Тобто акції на страви 50% певний період пори року. Ну і ми думали, як це зробити, якось адаптувати в нас і зробити якось своє. І тому ми придумали, що не тільки один день, а так як приїжджають до нас туристи, наприклад, ми це почали тільки з Берегівського району спочатку, і вони цілий тиждень там є, щоб попало чим більше туристів на цей захід. Цьогоріч участь у проєкті візьмуть не тільки ресторани. Смачно попоїсти можна буде і в сільських садибах, винних підвалах та навіть кондитерських. Окрім цього, для вегетаріанців і тих, хто тримає піст, будуть окремі позиції в меню. Тож, якщо на вході до гастрономічного закладу побачите плакат, який підтверджує його участь в акції, мерщіть туди. Крім того, ми даємо можливість і запрошуємо таких, у кого, наприклад, ювілей. Ювілей – день народження може бути в цей період, може бути ювілей одруження такого характеру, тобто можуть використати такі акції. Вже п'ятий рік поспіль кожен охочий може скуштувати справжні угорські страви за невисокими цінами та ще й у розіграші участь взяти. Адже зберігаючи спеціальний акційний чек, можна виграти вечерю на двох або відпочинок у Карпатах з компанією.